У Верховній Раді з'явився новий законопроект про державну мову, яким українську мову вперше хочуть прирівняти до основних державних символів, таких як прапор чи герб. Також цим законопроектом передбачена кримінальна відповідальність за зневажання української мови. Я Олег Онисько, і це програма «Західнет Лайв». Поява у Верховній Раді нового законопроекту про державні мови очікувано збурила громадськість в Україні. Зрештою, в Україні будь-які мовні ініціативи завжди дуже бурхливо обговорюються. Тому сьогодні у нас в гостях автор цього законопроекту пані Ірина Подоляк. Добрий вечір. Добрий вечір. Пані Ірино, давайте почнемо з основного. Чому саме зараз зареєстрований цей законопроект на 26-му році незалежності? В чому потреба захищати державну мову? Власне, зараз є той час, коли ця теза про неначасі вже закінчилася. Ми маємо в Україні ситуацію, коли повним ходом йде війна, тобто загрози її чергового початку немає, вона вже йде, вона вже відбувається 3 роки. Понад 10 тисяч людей загинуло вже в цій війні. Україна має свою державність понад 26 років, а якщо рахувати ще 917 рік, то вже понад 100 років. І ще дотепер в Україні, яка декларує себе сучасною європейською цивілізованою державою з демократичним шляхом розвитку, ще дотепер немає закону про державну мову, який, власне, мої колеги, співавтори, розглядають, власне, державну мову як один з атрибутів конституційного ладу в Україні, як елемент суверенності, так само як герб, так само як прапор, так само як гімн. Тобто в цьому ключова відмінність, бо в нас є законодавство, яке захищає українську мову. Справа в тому, що закон так званий Ківалова-Колесніченка зараз розглядається у Конституційному суді. Це ще один привід для того, аби новий закон про державну мову був внесений, і це питання, пов'язане з державною мовою, було врегульоване в Україні, тому що незалежно від того, яке рішення прийме Конституційний суд, а ми вважаємо, що він має прийняти правове рішення, законне рішення щодо закону Ківалова-Колесніченка. Так чи інакше, та ситуація, в якій зараз є державна мова в Україні, вона не є прийнятною для представників політичної нації. Тобто український народ змінився, українському народу, на превеликий жаль, як це не сумно говорити, війна допомогла опритомніти в тому числі. І ми бачимо зараз результати багатодесятилітньої тотальної агресивної русифікації, яка відбувалася на Україні. Ми бачимо, що українська мова є витіснена, вона є розмита, вона не є присутня в суспільно-політичному житті. Де-факто у людей виникає питання, що ми за країна, як ми називаємося. Я не зовсім зрозумів, ви кажете, з одного боку, Україна чи український народ змінився, з іншого боку, от ми бачимо результати. Так, я веду до того, що український народ вже давно дозрів до того, аби врегулювати питання державної мови. І ви зазначили у своєму вступі те, що цей законопроект, а ми саме говоримо про законопроект 5670 групи народних депутатів, збурив громадськість. Тому що сказати, що ви не маєте рації, тому що, власне, стосовно цього законопроекту громадськість є об'єднана. Понад 30 громадських організацій, а ви знаєте, що вони є чисельними, ці громадські організації, які вболівають чи відстоюють права людини, права української мови в українській державі, вони є об'єднаними, вони були учасниками процесу написання цього законопроекту поряд з іншими представниками, поряд з науковцями, поряд з юристами. Працювала робоча група під головуванням професора Василенка, створена при Міністерстві культури. Тобто цей законопроект не писався якимось одним або двома або трьома народними депутатами десь на коліні. Так, я це розумію, але коли ви кажете народ дозрів, то тут йдеться не стільки навіть про фахівців, скільки йдеться про весь народ, і який в нас достатньо поділений географічно. Чи дозрів народ, скажімо, на сході, на півдні України до впровадження таких норм. Ми ще поговоримо зараз. Я вам хочу сказати ось яку річ.
цей законопроект, по великому рахунку, відображає, по-перше, норми Конституції, а по-друге, відображає реальність, яка є в Україні. Тобто цей законопроект жодним чином не порушить права жодного громадянина України, незважаючи на те, до якого етносу він належить, і незважаючи на те, якою мовою він розмовляє. Мушу зазначити, бо це є важливо так само, і важливо почути про це від початку, що ми зараз говоримо, власне, про законопроект про державну мову, не про мови, не про мовну політику, де все разом, гамузом, де все перемішано. Ми говоримо про законопроект, який стосується виключно застосування, використання і розвитку державної мови. Уже розробляється, і він буде найближчим часом зареєстрований у парламенті, законопроект про права осіб, які належать до національних меншин. Цей законопроект буде так само відображати реальність і наші наміри. І буде врегульовувати чітко, встановлювати такий фрейм, рамки, фіксувати цю реальність, яка стосується мови застосування, використання і розвитку мов національних меншин. Віця, тобто в голові всі... Я зрозумів, але коли ви кажете, що законопроект відображає реальність, так? Він, напевно, має ґрунтуватися на якихось там соціології, як люди говорять. Та? Бо коли я бачу, зокрема, у вас є по телебаченню, мені ця норма, звичайно, дуже подобається, але 90% мовлення на телебаченні – це державна мова. Лише 10% для загальнонаціональних мовників – інші мови. Та? В Україні не такий паритет мов, не 90 на 10, а там умовно 60 на 40, по-перше, 50 на 50. По-перше, статистику можна подивитися будь-де, в інтернеті, на сайтах соціологічних груп, тому зараз ми про статистику говорити і про соціологію говорити не будемо. Так само, як ми не маємо жодних підстав говорити про соціологію, маючи на увазі, що останній перепис населення, так, у нас відбувався десь ще на початку 2000-х років. 2001. Тобто, яка є ситуація зараз, ми де-факто не знаємо. Але я вам мушу сказати, що завдання держави, власне, і полягає в тому, не щоб плестися в хвості суспільних трендів, а для того, щоб формувати, проєктувати майбутнє, яке ми бажаємо, яке ми хочемо і до якого ми прагнемо. Я ще раз хочу сказати ось про що, що цей законопроект, він є лише першим кроком до проєктування цього майбутнього. І по великому рахунку, це законопроект про те, якою ми хочемо бачити нашу державу. Можу сказати, що багато з цих норм, які тут закладені, і це теж цілком логічно і правово, вони можуть коригуватися між першим і другим читанням. Зокрема, те, що стосується будь-яких застосування відсотків. Бо тут є кілька норм, які пропонують процентне співвідношення, відсоткове співвідношення між застосуванням державної мови і інших мов. Так? Це і мови Європейського Союзу, і мови національних меншин. Так, але як ми всі розуміємо, йдеться про російську мову. Але в контексті обговорення цього законопроекту однозначно, що ці речі можуть бути досягнуті ще якийсь інший рівень консенсусу для того, аби законопроект був прийнятий і сприйнятий. Що важливо, мені здається, сказати в тому контексті? Я б хотіла, і це вже видно і відображається в суспільстві, щоб ми поміняли риторику, коли ми говоримо про такий важливий, фактично, один з основоположних законів нашої держави. Для мене є архіважливо, щоб ми уникали, власне, агресивної риторики, щоб ми могли спокійно, врівноважено і в правовому полі забезпечити прийняття і функціонування цього закону. Тому я особисто розглядаю будь-яку агресію, будь-яку мову ненависті, так? І будь-які коментарі цього законопроекту, які не сприяють консолідації, єднанню і якомусь спокійному, вдумливому, цивілізованому аналізу цього законопроекту, як елементарне шкідництво, і пропоную їх категорично відкидати і ігнорувати. Ну, власне, зокрема, ви як політик, очевидно, розумієте, що мовне питання в будь-якому своєму вимірі, да, є достатньо болючим і було завжди в Україні таким. І ви не боїтеся, що в
цій ситуації, особливо в ситуації війни, цей закон можуть використати як елемент дестабілізації ситуації в країні. Безсумнівно, що такі ризики є. Ми вже бачимо, як політичні невдахи, чи просто дуже часто вороги України, такі як Медведчук, не перед сном будь сказано, інші радикали, власне використовують цей законопроект, подаючи свої інтерпретації для того, аби вкинути в суспільство розкол. Суспільство зараз об'єднане, як ніколи. І тому такі ризики, звичайно, є, але вони були завжди, вони є і вони будуть завжди. Просто держава і політики, і Верховна Рада, парламент України повинен зробити цю точку відліку. Я наполягаю на тому, і всі мої колеги, і всі громадські організації, що цей законопроект виписаний з усіма нормами міжнародного права. Що в голову цього проекту поставлена ідея забезпечення прав людини. Він, до речі, проходить якусь міжнародну експертизу. Ну, як правило, такі законопроекти, та, ну, це хвилюють і Європейський Союз, воно проходило якусь експертизу, якось, що не буде потім це оспорюватися там в інших країнах. Конкретно цей законопроект, він уже є у публічному просторі, і будь-хто, хто вважає за потрібне, може цей законопроект перекласти англійською мовою і запропонувати на ще якусь додаткову експертизу. Але я хочу сказати ще одне. Нам потрібно, невже життя вам не показує і події останніх років, що доля України і доля українця кожного в руках самого українця? Щоб цю тему просто зняти, кожен, хто візьметься за прочитання цього законопроекту, хто захоче порівняти його з законопроектами інших держав, більш радикальними часом лояльними, то він переконається, що всі норми міжнародного права в цьому законопроекті є дотриманими. Добре. Скажіть, просто принаймні, достатньо лаконічно, але основні норми цього закону, тому що там є такі серйозні, скажімо, як щоб отримати чого революційні для України, та щоб отримати українське громадянство, треба обов'язково володіти українською мовою, здати іспит якийсь, так? Я правильно розумію? Що ще? Ми запроваджуємо нові інститути в Україні. Так? Так само ні для кого не таємниця, що розвиток української мови. У нас проблеми з не забезпечувався впродовж цих років. У нас проблеми з термінологією, у нас проблеми з стандартами української мови, у нас проблеми з правописом, у нас проблеми, тобто все це, всього цього нема, все це не затверджено, все це на стадії розробки. Так? У нас немає стандартів вивчення української мови як іноземної мови. У нас взагалі вся гуманітаристика, так би мовити, занепадає і вже занепала. Потрібно дати цьому можливість розвиватися, так як розвивають свої національні мови, так як розвивають свої національні мови інші держави. Для цього потрібен окремий закон чи фінансування філологів? Не треба звужувати ці речі. Закон врегульовує ситуацію щодо застосування державної мови. Інформаційне тло в публічному просторі в Україні є неукраїнським. І ті, хто живуть в Україні, громадяни цієї держави, якщо вони українці, якщо ця держава Україна, мають право отримувати послуги, особливо, ще раз скажу, в контактах з державними органами влади, з правоохоронними органами, в сфері побуту, у судах, у прокуратурі, у школах, у мистецьких школах, вони мають право отримувати ці послуги державною мовою. І цей закон це забезпечує і це гарантує. І це правда, що державні службовці різних рівнів повинні будуть володіти вільно українською мовою. Це правда і те, що буде створена Національна комісія стандартів. Це не є так само велосипед, це не є наше ноу-хау. А хто визначає, до речі, це цікаво, вільне володіння українською мовою? Скажу, буде створена Національна комісія стандартів, будуть розроблені критерії.
ця національна комісія стандартів державної мови буде створить український центр, центр української мови, створить термінологічний центр української мови. Тому що якщо ви скануєте простір інформаційний, а ви очевидно це робите, то ви знаєте, що терміни, які використовуються в українській науці, тобто в нас теж є проблема з цим. Термінологічний словник української мови в широкому сенсі не розроблений. Я розумію, так? Але це хотів трошки на ширшу тему перевести. Чи означає цей закон, що скажімо, от мова навчання так має бути українською? Це означає якась щось це означає для шкіл з національними мовами навчання, як от і у Львові є російські школи, є є польські школи. Ще раз, для того, щоб зрозуміли, по-перше, ми між собою, так, а по-друге, глядачі чи слухачі. Цей закон регулює застосування використання державної мови і говорить нам про те, що навчання є загальні норми і є спеціальні норми. Говорить нам про те, що за замовчуванням мовою навчання у дошкільних закладах, так, у школах і у вузах є державна мова. Чи означає це, що не може відбуватися навчання іншими мовами? Зокрема, ви питаєте про мови національних меншин. Ні, це не означає. Тому що в цьому ж таки законі є норма, яка нам каже, що у дошкільних закладах може вестися поряд з державною викладання чи виховання мовами національних меншин. Це нам говорить, що і в середніх школах поряд з державною мовою може вестися навчання мовами національних меншин в тому числі. І в цьому ж законі написано чорним по білому, що у вузах теж може вестися навчання, підручники використовуватися поряд з державною мовами національних меншин. Більш точно і вузько, і інструменталізовано це є виписано у виписується у законі про національні меншини, про права національних меншин. Добре, коли мова йде про телебачення, як це торкнеться телебачення? Як оця зміна 90% на 10, так, для загальнонаціональних мовників? Скажіть, будь ласка, ну у вас же виникає... Оці 10, ні, я просто 10% від часу добового мовлення можуть бути інші мови. Чи є якісь застереження, таке, як зробили для радіостанцій, щоб не була російська мова от в прайм-тайм, так, коли показують ці серіали російські там, так, і так далі? Тобто це не закон про квоти, як ви розумієте. Це загальний закон. Так. Тобто я цей закон не регулює використання в ефірному часі словесно-музичних творів, тобто пісень. Так? Мова йде про ведення програм українською мовою, про використання в ефірі української мови. Чи гості, ведучими, чи гостями. Гості ефіру, так як от, так от, Олеже, ні в кого не виникає запитань чи застережень. Коли, наприклад, ви сидите в студії польського телебачення, і до вас є питання польською мовою? Ні, звичайно. Вибачте, це прямо стосується відповіді на ваше запитання. Тобто мова йде про те, що телерадіокомпанії повинні для ведення своїх ефірів забезпечити переклад. Це може бути переклад стрічкою, це може бути переклад синхронний, це може бути переклад послідовний, але переклад державною мовою мусить бути забезпечений, тому що мусить бути забезпечені права людини. Добре, дякую за відповідь. Торкнемося ще одного моменту. Цим законом, я так розумію, вперше буде запроваджена кримінальна відповідальність за зневажання української мови. Вперше, тому що не було в нас закону про державну мову, тому і вперше. Саме так. Ми знаємо, що в нас зараз є введена кримінальна відповідальність за наругу за державними символами, за наругу над прапором, за наругу над гімном, за наругу над... Оскільки українська мова прирівнюється до державних концепція, символів. Концепція цього законопроекту, власне, в цьому і полягає. Тому логічно було б ввести криміналізацію за публічне приниження і зневаження державної мови як одного із символів конституційного ладу і суверенності.
Це в багатьох обивателів чи людей, які не надто заглиблюються взагалі в процеси, які відбуваються, викликало скепсис і далі продовжує викликати, але навіть от подія, яка сталася там два дні тому в Ужгороді, де колишній мер і колишній політик, який, очевидно, хоче бути актуальним, пан Ратушняк, дозволив собі просто неприпустимі висловлювання і проти щодо української мови, і щодо національних меншин, які є в Україні. І я скерувала, власне, звернення до Служби безпеки України, аби вони вжили належних заходів до тої особи, тому що, наскільки я розумію, тому що вам може здаватися, що цього немає. Послухайте, нехай трактує суд, я нехай трактують правоохоронні органи. Там заклики як сепаратизм, скорше можна там трактувати. Там і сепаратизм, як... і обзивання української мови, але... перепрошую, блювотинням, і так далі. Тобто там весь комплект є, безпосередньо, який стосується наруги над лишається. Державною мовою. Просто хотів би уточнити, хто буде визначати і як це визначати, чи це знущання над мовою, чи це літературні прийоми, чи просто люди говорять суржиком. Хочу сказати, що на... З точки зору філолога, суржик – це наруга. З точки зору філолога, суржик – це суржик. Це не є наруга. Мушу сказати ось про що. Ми запроваджуємо так само інститут уповноваженого з мовних питань і інститут інспекторів мовних, яких буде 27, тому що 27 адміністративних одиниць є в Україні. Так? І особа буде мати право писати вмотивовану скаргу. Очевидно, що божевільних є багато, і божевільні теж пишуть скарги, так, і це в порядку, так, таке життя. На ці вмотивовані скарги інспектори будуть реагувати. Mm-hmm. Тобто вони будуть перевіряти, чи дотримується мовного законодавства людина, і тоді вже уповноважений з питань захисту державної мови буде відповідним чином реагувати. Якщо заяви будуть безпідставними, вони просто мають всі шанси бути не прийнятими до розгляду, а потім уже вступає в дію судова система. Добре, останнє питання. Як реагуєте на появу оцих мемів в інтернеті про мовні патрулі, які будуть дуже зупиняти? Дуже позитивно. Я дуже позитивно на це реагую. Я вважаю, що це, власне, ознака того, що нація оздоровлюється, що ми можемо спокійно, з гумором ставитися до тих питань, які здавалися нерозв'язаними. І отже, на вулицях ніхто не буде зупиняти, правда? Та, звичайно, що ніхто. Все, дякую. Нагадаю нашим глядачам, що сьогодні в нашій студії була народна депутатка Ірина Подоляк, автор законопроекту про державну мову. Дякую вам. Дякую вам.